У дитячій школі мистецтв готувалися до Великодня. Там провели майстер-клас з писанкарства. Дітей вчили розмальовувати писанки за давніми традиціями, під українські пісні та народні інструменти з чистими помислами та відкритою душею. До них приєдналась і наша Тетяна Орлова. Зелений та жовтий – такі кольори обрала для своєї писанки Марина. Для дівчинки вони означають прихід весни. Розписом пасхальних яєць займається вже четвертий рік. Каже, найскладніше – не розбити їх під час роботи. Малює Марина із задоволенням, а потім дарує обереги. Мамі, папі, вчителям, подругам. На майстер-клас по виготовленню пасхальних атрибутів в міську школу мистецтв прийшло немало охочих – дорослих та дітей. Знавці народних традицій розповідають, раніше жодна людина не залишалась без писанки на Великдень. Цей оберіг зберігали в хаті під образами. Розписували яйця лише жінки. І тільки вночі, коли уся родина спала і ніхто не відволікав. Інакше писанка вважалась зіпсованою. Процес створення писанки починався з молитви, з очищення. Жінка вбиралася в чистий світлий одяг. І розписуючи кожну писанку, жінка промовляла молитви. Кожен символ, кожен колір мав значення. Традиційно малюнок наноситься на яйце за допомогою воску, писачка та свічки, способом так званого перекривання фарб. Робота кропітка і тривала, аби писанкарям було веселіше, їх розважали вихованці школи – читанням віршів, співами та народною музикою. Писанковий дивосвіт – це вже традиційне для нашого закладу свято, яке ми свій час започаткували. Ну, я пам'ятаю, що це ми були перші в місті тоді, а серед мистецьких навчальних закладів, то до цього часу ми, по-моєму, єдині, що проводимо в такій формі, масовій формі, такий, ну, будемо казати, музично-художньо-театралізований захід. Під час нього влаштували і великодній ярмарок. Продавали виготовлені дітьми та викладачами писанки. Зібрані гроші перерахують на акцію «Серце до серця». Цьогоріч вона направлена на допомогу дітям з проблемами зору. Тетяна Орлова, Вадим Інжуєвський, телеканал «Віта».